Усі свої відкриття, їх досить багато, автор цього відео зробив напівсні. У тому стані, коли прокидаєшся від сну, і тобі починають приходити неочікувані думки, ніби самі по собі. Психологи вважають, що такі думки є результатом роботи мозку під час сну, коли він позбавляється від навантажень нашої свідомості, яка постійно ставить перед ними різні завдання. Але це є правдою лише наполовину. Вважаю, що всі думки хтось нам все ж посилає. І якщо вони негативні, то їх посилають демони, але якщо продуктивні, тоді посилають їх ангели Божі. І у цьому немає нічого дивного, адже ангели Божі опікуються навіть птахами. Наприклад, сокіл Елеонори, як про це пишуть орнітологи, на зиму відлітає на Мадагаскар, причому відлітають вони не з граєю, але самотньо. Так їм простіше здобувати їжу в дорозі. Але вчені не можуть пояснити, як кожен з таких соколів, які з'являються на світ у межах Європейського Середземномор'я, без жодної сторонньої допомоги знаходить оптимальний повітряний шлях до Мадагаскару. Людина ж важливіша для Бога, аніж птахи. Відкриття у кожної людини, у якої вони бувають, трапляється не так часто. Принаймні, далеко не щодня. Проте 28 травня 2024 року до мене прийшло аж два цікавих відкриття. Друге із них, можливо, вже відоме якимось іншим людям, і воно стосується перспектив розвитку медицини. Я раптово зрозумів, що всі отруйні рослини є створеними Богом отруйними лише з однією метою – для того, щоб людство від них отримало велику користь, якщо навчиться їх використовувати у надзвичайно малих дозах. Чим сильнішою є отруйність рослини, тим менша її доза виявиться найбільш ефективною для оздоровлення якогось тяжкого захворювання. Ось у цьому і полягає важливий закон медицини, який я вчора відкрив для себе. Хоч і, можливо, зробив це не першим із людей. Адже потужний терапевтичний ефект деяких отруйних рослин відомий людству ще кілька тисячоліть тому. Наприклад, деякі цілителі онкологію виліковували соком сильно отруйного болиголова. Серцевий ритм виліковують застосуванням малих доз достатньо отруйної конвалії. Серцева недостатність лікується ще меншими дозами наперстянки. Причому давні британські знахарі, які успадкували своє мистецтво від друїдів, радили наперстянку використовувати таким чином. Один її маленький листок вкинути у графин з водою на цілу ніч. Годин на сім. Уранці листок забрати і викинути геть. Воду ж цю пити по ложці двічі на добу і з кількагодинними інтервалами. А надзвичайно отруйним воронячим оком народна медицина іноді виліковувала різні психічні захворювання. І на мою думку, терапевтичний ефект від таких ліків був би значно вищим у тому випадку, якби дози при їхньому застосуванні були зменшеними у десятки разів, на чому, власне, базується гомеопатія. Втім, я не стверджую, що гомеопатія є наукою не експериментальною, а такою, де вже все з'ясовано достеменно. Я стверджую лише те, що від кількості вжитого препарату залежить його ефективність. І що сама природа вказує на необхідність застосування вкрай малих доз, коли йдеться про лікування отруйними рослинами. А також стверджую те, що для тяжких захворювань немає більш ефективних ліків, створених природою, за отруйні рослини. Інше і хронологічно перше відкриття, яке саме прийшло до мене 28 травня 2024 року, стосується астрології. Виявилося, і це я вже встиг перевірити на практиці, що кожна людина має два однаково важливі взаємодоповнюючі гороскопи.
Це звичайний гороскоп народження, у якому відлік полів відбувається від точки на східному горизонті у мить народження, від точки, яку астрологи назвали асцендентом, а другий внутрішній гороскоп – це той, де відлік 12-30-градусних полів розпочинається із градуса, у якому детермінована планета-володар даного гороскопу. У денному народженні – це такі планети – Сонце, Володар Лева, Меркурій – Діви, Венера – Терез, Марс – Скорпіона, Юпітер – Стрільця, Сатурн – Козерога, Уран – Водорія, Нептун – Риб, Плутон – Овна, Еріда – Тільця, Прометей – Близнят. У нічному народженні це такі – Місяць – Рак, Меркурій – Близнята, Венера – Тілець, Марс – Овен, Юпітер – Риби, Сатурн – Водорій, Уран – Козерог, Нептун – Стрілець, Плутон – Скорпіон, Еріда – Терези, Прометей – Діва. Тож у тому випадку, якщо асцендент у вас, скажімо, в Козерозі, а час народження денний, то володарем вашого гороскопу буде Сатурн, і саме від його градуса розпочинатиметься відлік 12 полів вашого внутрішнього гороскопу, який суттєво доповнює інформацію гороскопу зовнішнього, як його друга половина. Відкриття тим можливіше, що по цих двох взаємодоповнюючих гороскопах можна без особливих проблем визначити, яким буде правитель держави, що він принесе для неї, добро чи зло, та чи зможе нати осягнути у своєму житті верховну владу в країні. Але зрозуміло, що ми при цьому повинні знати його повну дату народження, місце народження та час народження. Наприклад, година народження Гітлера приблизно відома. Отож, західні астрологи подають її заокруглено, як 18 година 30 хвилин. Я ж ратифікую цю годину як більш пізню на 14 хвилин. Народження тут денне. Асцендент у 9 градусі Скорпіона, володар гороскопу Марс. Марс знаходиться у 17 градусі Тільця, найгіршого для себе знаку. Точка влади у 17 градусі Рака. Це перша частина 9 поля, яка відповідає за зв'язки із іноземцями. Володар точки влади Місяць, детермінований у 8 градусі Козерога, поряд із вершиною 3 поля. Оскільки час народження, який я ратифікував, не є абсолютно точним, то, можливо, в реальності місяць знаходиться на вершині 3-го поля. Для володаря точки влади таке розташування вказує на можливий прихід до влади за допомогою пропаганди, що, власне, і відбулося. Проте ніяк неможливо за такими показниками сказати, яким Гітлер мав бути керівником Німеччини. І навіть сказати те, чи зміг би він осягнути владу, попри те, що до його точки влади існує потужна аспектація. По-перше, вона з'єднана із верхнім місячним узлом. По-друге, Марс та Венера утворюють до неї точний секстиль – позитивний аспект. Тоді квадратура цієї точки з Ураном не є така точна. Вона має обрис 3 градуси. А це означає, що Уран негативно на точку влади Гітлера діятиме вже в майбутньому, а не в той час, коли він осягатиме владу. Проте якщо ми зробимо розмітку полів гороскопу Гітлера, починаючи від Марса, володаря його гороскопу, тобто від 17 градуса Тільця, як точки відліку, то картина істотно зміниться. Вершина 8-го поля у такому випадку опиниться у 17-му градусі Стрільця, і місяць опиниться у 3-й третині 8-го поля, яка відповідає за окультизм, зокрема за магію, чаклунство і таке інше. Нагадаю, що місяць у гороскопі Гітлера є володарем його точки влади. Таким чином випливає висновок, що хоч зовнішньо здавалося, що Гітлер – осягнув владу винятково завдяки пропаганді, проте насправді це сталося не без застосування окультизму, магічних методів впливу на широкі маси. А ось сама точка влади, яка, нагадаю, детермінована у даному гороскопі в 17 градусі Рака,
За показниками внутрішнього гороскопу знаходиться поряд із вершиною третього поля, що ще раз підкреслює роль пропаганди в осягненні влади Гітлером. У наведеному прикладі ми ознайомилися із варіантом нечесного заволодіння владою в країні. Адже пропаганда, яку роблять ефективною за допомогою окультизму, це нечесний метод, метод досягнення успіху через співпрацю із пекельними силами. Зеленський також, як ви це пам'ятаєте, прийшов до влади за допомогою пропаганди. І позаяк із його слів нам відома година його народження, поглянемо, як це відображено в його гороскопі. Тут ми бачимо точку влади в 30 градусі Козерога, це є третина восьмого поля, а володар цієї точки Сатурн, і він знаходиться в першій третині третього поля. Тобто знову ми маємо астрологічну вказівку на пропаганду, як на метод осягнення влади. Проте водночас і вказівку на кримінальний світ, який це допоміг зробити. Точка влади тут на перший погляд майже не аспектована, за винятком віддаленого з'єднання точки влади із Сонцем. Але її володар Сатурн утворює секстиль із Юпітером у першому полі Зеленського, і цього єдиного позитивного аспекту та віддаленого з'єднання точки влади із Сонцем з образом 6 градусів виявилось достатньо для осягнення влади Зеленським. Адже Сонце в цьому гороскопі володіє третім полем, який мало бути вирішальним у досягненні успіху. Володарем гороскопу Зеленського є Прометей, детермінований у 25 градусі близнят, тобто за кілька градусів від асцендента Зеленського. Його гороскоп – це саме той випадок, коли гороскоп внутрішній не накладається на зовнішній, а його практично дублює, подвоюючи силу перелічених факторів. Від того часу, як влада перестала успадковуватися завдяки походженню кожного, хто приходить до влади, точка влади так чи інакше пов'язана із третім полем – полем інформації, яке в площині політики стає полем пропаганди. Пропаганда може бути позитивною і негативною, чесною і безчесною. Коли проводиться агітація за певного кандидата, тоді пропаганда завжди безчесна, якщо він не має відповідних здібностей до керівництва країною, або ж якщо він служить злу. До речі, детермінація точки влади у восьмому полі та зв'язок її володаря із восьмим полем – це завжди є показник служіння злу, якщо мова йде про президента принаймні. Кажучи астрологічною мовою, точка влади у кожного достойного кандидата має бути пов'язаною не лише із третім полем, але насамперед із першою третиною десятого поля, яка і відповідає за владу, даровану людині Богом відповідно до її здібностей. Тобто відповідає за владу як покликання. Пригадуєте, я вперше опублікував в одному зі своїх відео гороскоп найбільш ймовірного наступного президента України. На той час я навіть не здогадувався, що окрім звичайного гороскопу існує в принципі ще внутрішній гороскоп, який на нього накладається або ж у виняткових випадках його дублює. Але з часом з'являється дедалі більше інформації, яка підтверджує правильність моєї версії гороскопу майбутнього президента. Дещо є із цього питання в моєму попередньому відео. І тому нам з вами було б незайвим розглянути цю натальну карту найбільш ймовірного наступного президента у світлі нового відкриття. Нагадаю, що точка влади у гороскопі найбільш ймовірного наступного президента детермінована в 30 градусі Водолія. Цей градус астрологи вважають королівським. У денному народженні Водолієм володіє Уран. Уран то детермінований у 10-му полі у першій його третині, яка відповідає за владу та здібності до керівництва країною. До Урана Марс утворює секстиль. Марс на вершині 8-го поля, яка відповідає за смерть, і він є володарем 12-го поля, поля ворогів. Це рідкісна комбінація, яка вказує на те, що смерть ворогів наступного президента буде дуже сприятливим фактором
для його приходу до влади. До точки влади місячні вузли утворюють трин та секстиль. Причому сильніший із цих аспект трин утворює верхній місячний вузол із 30 градуса близнят, а нижній вузол із 30 градуса стрільця утворює секстиль, але не сам він, а у доволі точному з'єднанні з колесом фортуни. Сама назва колеса фортуни вказує на те, що це є точка везіння. Місячні вузли у позитивних аспектах до точки влади вважаються прекрасним фактором для її осягнення. Окрім того, з точкою влади з'єднаний тут Сатурн, який знаходиться в 3 градусі риб, і Сатурн утворює точний трин із Венерою. Точка влади, як і Сатурн, тут детерміновані в 3 полі, що є найбільш необхідною умовою осягнення влади в демократичний спосіб. Адже якщо точка влади чи її володар не пов'язані у вас із 3 полем, то за вас проголосує від силу пару відсотків виборців. Як бачимо в основному гороскопі, найбільш ймовірного наступного президента, точка влади та її володар не лише мають потужну аспектацію, але й пов'язані із 3 та 10 полями, тобто із 1 третиною 10 поля, яка тільки й має значення у відповідному стосунку зі всього 10 поля. Тепер розглянемо його внутрішній гороскоп, тобто внутрішній гороскоп найбільш ймовірного наступного президента. Асцендент у стрільці, народження денне, відповідно Юпітер є володарем гороскопу, знаходиться він у 25 градусі тільця. Відповідно вершина 10 поля має знаходитися в 25 градусі Водорія. Таким чином володарем 10 поля та точки влади і Сатурна, які у ньому знаходяться, є тут Уран. Так само, як і в основному гороскопі, де Уран є володарем точки влади. А сам Уран детермінований у цьому внутрішньому гороскопі у 2-й третині 4-го поля, яке, власне, відповідає за батьківщину та традиції свого народу. А також відповідає за патріотизм. А Сатурн, який має значення як планета з'єднана із точкою влади, у цьому внутрішньому гороскопі є володарем 9-го поля, поля релігії та зв'язків із іноземцями. Отож, така комбінація ідеальною для володаря країни, який хоче бути великим реформатором, адже вона відображує і його патріотизм, і його релігійний бік діяльності, і його здібності до продуктивних реформ, і його великі можливості для осягнення влади. Те ж саме можна сказати про його гороскоп в цілому. Отож, жодному із відомих політиків не світить стати президентом, адже після великого реформатора вже прийде нове покоління політичних діячів, жодним чином не пов'язаних із сучасною системою.